Два брати і їхня мати, це по суті родина, їхала на заробітки до Чеської Республіки. Там їм обіцяли хорошу зарплату. А в результаті два брати та їхня мати потрапили у рабство. Замість грошей за роботу отримали погрози зі зброєю. Коли люди звернулися з претензіями щодо авансу, оскільки потрібно купити собі речі першої необхідності, їм пригрозили фізичною розправою. Коли повторно підійшли і просили той же самий аванс, витягнули зброю і пригрозили, що будуть в них стріляти. І навіть нанесли фізичні травми по голові одному із постраждалих. На сьогодні всі вони проходять процедуру отримання статусу потерпілих від торгівлі людьми. Від держави у вигляді компенсації такі особи отримують 5 тисяч гривень на різні види допомоги – психологічну, медичну, юридичну. Вже цього року поліція фіксує 4 таких інциденти. Торік – стільки ж. Тоді поліція затримала шахраїв із міжнародними транскордонними зв'язками. Для громадянина Словакії вербували наші мешканці дівчат з метою вивезення їх за кордон, де в подальшому використовували сексуальну експлуатацію. На даний час ця справа знаходиться в Ужгородському міськрайонному суді. Дуже важко і в судовому, і в слідчому розслідуванні документується, і вироки виносяться в зв'язку з тим, що потерпілих десь доставити в суд, десь свідки. А все тому, що потерпілі бояться або соромляться говорити про проблему. І не знають, що вся процедура проходження цілком конфіденційна. Для нашого регіону, розповідає Інна Сабадош, характерні трудова та сексуальна експлуатація, а також втягнення дітей у жебрацтво. Тому для так званих статусних дітей також передбачена допомога. Є також можливість отримання від програми представництва МУМ такої допомоги цим діткам якоїсь додаткової. Це може бути додаткова якась допомога на отримання медикаментів, це може бути додаткова допомога на послуги, допустимо, психолога, це можуть бути послуги оздоровлення, які, допустимо, не вистачає у держави забезпечити цих коштів на надання такої допомоги дітям. А щоб не втрапити у халепу, потрібно бути уважним та не довіряти сумнівним пропозиціям. Студентка Ніна розповідає про власний досвід поїздки до Німеччини. Їхала з однокурсниками, тур організовував вуз, тож все було гаразд. Однак, розповідає, на майбутнє добре знає, як себе уберегти. Коли ти їдеш за кордон, потрібно знати, до кого ти їдеш, з ким безпосередньо, з ким ти зустрічаєшся, мати підготовлені не лише такі документи, як паспорт, але і має бути страховка. Мають бути провірені люди, і якщо щось, в якомусь випадку, мати біля себе кошти повернутися. Наскільки високі ризики потрапити на гачок зловмисників, зараз перевірю на собі і я. Вам хтось запропонував дуже цікаву пропозицію. І ви маєте підготуватися до тої поїздки, ви маєте подумати, що ви їдете на роботу в чужу країну. І що вам покласти в валізу, щоб ви були убезпечені. Але тільки 5 речей. Отож, 5 речей я обрала і рухаюся далі. Ми прийшли до роботодавця. Роботодавець працює лише на умовах офіційного договору з працевлаштування. У менеджера агентства вам запропонувала підписати договір ще до виїзду з України. Але вам запропонували підписати договір, який написаний англійською мовою. Чи ви підпишете такий документ? Ні, я його не підпишу. Дякую, будь ласка, настанція. Це добре, це мене радує. Так, станція 3.1, пакунок. Зупинилися біля кафе, дівчинці кафе, якому кафе працювала приємна дівчина. Ця дівчина вам запропонувала, хотіла передати пакунок своєму сину, який живе в Німеччині. І вона пропонувала вам передати цей пакунок. Таким чином вона вирішила зекономити гроші на лікування та гімнастику. Ви погодитеся в неї взяти пакунок? Я думаю, що ні. Пакунку може бути ще завгодно. Тоді вам 4-1. Молодець. Була ситуація, коли дійсно збирала паспорти так швидше буде, і все вирішилося добре, проблем не було. Це була знайома людина. З іншої сторони, правильніше, я думаю, було б свій паспорт залишити в себе, і от це моє рішення. Скажіть, будь ласка, які з собою речі взяли у валізу? Я взяла консульство, страховки документів, телефон, кодове слово і медичну страховку. Чудово. Ці речі неодмінно допоможуть зменшити ризики потрапляння у ситуацію торгівлі людьми. Отже, я особисто пройшла квест, і за яким я не потраплю на гачок зловмисників. І ви обов'язково будьте обережними і в разі небезпеці звертайтеся на гарячу лінію 102 або ж 527.